Доброго здоров'ячка, товариство. Сьогодні чергове відео рубрики «Що замовляють українці», в якому я показую, які кросівки купують клієнти нашого магазину. Ну і звісно, пам'ятайте, весь товар в наявності доступний на нашому сайті LeShop Store або у нашому офлайн-магазині у місті Львів по вулиці Дудаєва 5. Тому якщо ви проживаєте у Львові або ви просто проїздом у Львові, то будь ласка, заходьте. Ну і те, чого немає в наявності, ми без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Instagram або Telegram. Розпочнемо сьогодні з ось таких незвичних кросівок, ну і в принципі такого незвичного бокса, тому що я такий бокс бачу вперше в своєму житті. Зазвичай всі кроси приходять в класичних боксах. А тут бокс по типу як іграшка з магазину. Значить, це є колаб бренду Adidas, моделька називається Superstar з франшизою Черепашки Ніндзя. До речі, я думаю, в принципі, це очевидно, але якщо ви не знали, то бренд не може собі придумати якийсь колаб з чимось і просто собі взяти і зробити. Ні, в будь-якому випадку це має бути якась офіційна співпраця з тим, кому належить авторське право чи право інтелектуальної власності. Ну, зрозуміли мене. На щось, скажімо так. Так, для прикладу, Nike, які випустили колись колаб Nike Dunk Freddy Krueger, які потім сказали, що не можна так робити і, будь ласка, знищіть всі моделі, але якісь там невелика кількість пар все-таки лишилися, їх десь там вкрали, умовно, з заводу, і зараз вони продаються там по десятки тисяч доларів. Саме якраз через ось цю лімітованість цих кросів. Отже, кросівки, в принципі, ми можемо відкрити, тому що ця пара приїхала конкретно з ресейл-платформи, її відкривали, її перевіряли, ніяких пломб тут немає. Значить, традиційний сайз-так у нас розміщений ось тут позаду. Витягуємо ось цю картонку, тут ми можемо побачити певний комікс. І тепер відкриваємо самі кросівочки. Увага до деталей в цій парі просто на дуже високому рівні. Якщо ви дивитеся мене не вперше, то ви, я думаю, це знаєте. Я дуже люблю, коли дизайнери чи розробники приділяють увагу деталям, лишають різноманітні пасхалочки. Видно, що вони попотіли і вийшло в них дійсно щось цікаве і прикольне. Отже, спереді присутні дві червоні маски. В комплекті йдуть додатково ще шнурки, такі у кольорі хакі і червоні. Додаткові всякі змінні значки, які можна міняти або доставляти до шнурків, розміщені в ось такому пакетику. Замість традиційного надпису Superstar присутній надпис Shelton. Ну і взагалі, якщо подивитися зовні, то ось ця по типу пожмякана шкіра, ось ця рельєфна підошва чи структурна ракушка, це все як-не-як, але відсилає нас до черепах, але ви ще не бачили середини. Ось так виглядає устілка, вона принтована з двох сторін, значить в верхній частині це є принт піци з логотипчиками Adidas. Позаду це арт чи скрін з якогось старого вінтажного мультика «Ніндзя-черепашки». Принт також присутній і під устілкою, і, на секундочку, я це бачу взагалі вперше в житті, обшивка з внутрішньої сторони теж зроблена в принт піци. Це, чесно, взагалі мені в голові не вкладається, наскільки круто вони підійшли до створення цієї моделі. Я розумію, що тут дуже багато відсилок конкретно для любителів цього мультфільму. Тому, якщо у вас є додаткова інформація про ось ці всі пасхалочки, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я думаю, людям теж буде цікаво про це почитати. В одному з минулих відео була пара Adidas Campus в колабі з гуртом Korn. Так от там теж увага до деталей на високому рівні. І, ну, мені нема що додати. Adidas, великий респект. Погнали далі. І ось цей значок відбитка пальця обов'язково запам'ятайте, якщо ви не знаєте, хто це і що це. Це завжди свідчить про те, що до цієї речі, в даному випадку це є Крокси, долучився, ну, вже можна сказати, знаменитий чувак Салехі Бембурі. Він завжди використовує ось цей свій характерний знак. І зараз ви побачите, що саме. Значить, перед вами в коробці Крокси Клоги. Суто такий літній або домашній вид тапочок. Ось так вони виглядають. Як бачите, відбиток пальця тільки рельєфний, збільшений, можна побачити і у формі самих ось цих тапочок, або, як правильно казати, клоги. Значить, Салехі Бембурі в колабі в 21-му році, наскільки пам'ятаю, перший раз випустив ось ці клоги. І ціна там була просто космічна, декілька сот доларів. Згодом вийшли, і досі є ще слайди, тобто це більш класичні тапки, як ми їх привикли бачити. От, а клоги досі користуються популярністю, і в деяких кольорах вони коштують досі якихось там космічних грошей. Тим не менше, судячи з відгуків, це достатньо зручна пара,
хоча по суті вони виконані з піноматеріалу. В даному випадку два типи. Перший більш м'якший матеріал, з якого виконана вся конструкція. Ну і відповідно знизу на підошві, в п'яточній частині і в передній частині твердіший матеріал, якраз щоб запобігти швидкому стиранню підошви. Ремінець в цій парі додатково фіксує вашу п'ятку. От єдине, що звертайте увагу на розмір, тому що зазвичай їх потрібно брати меншими, тобто вони більше мірять точно на розмір, от, але тут теж все залежить додатково від ширини і повноти вашої стопи. Тим не менше, ну це не кросівки. І розраховувати, що вони гарненько приляжуть до вашої стопи, точно не варто. Всім фанатам Дрейка приготуватися, перед вами, ну в принципі, новинка Nocta Glide. Nocta – це є спеціальний підрозділ Nike, головним ідейником якого є якраз виконавець, продюсер і так далі, всі ці іпостасі, вельмишановний Дрейк. Насправді досить цікавий силует, та вони створені на базі Zoomfly 95, і про це Nike прямо пише на офсайт. Звісно, перш за все в очі кидаються ось ці вставочки, так звані бакай, тобто око жука. Єдине, що в 95-х їх було 3, а тут їх додали 4. Не знаю, звісно, як вони будуть там по м'якості, по зручності, але те, що сам силует буде впізнаваний і користуватися популярністю, це точно. По деталях вони не є важкі, це раз. Далі, спереду, ось тут, в передній частині йде під достатньо товстим шаром поролон, але все-таки сітка. І по боках це така більш жорстка сітка. Надписи Nocta на ось цих найбільших бакаях, логотип на язичку, надписи Nike з боку біля шнурівки, позаду G-Tech, що означає на підошві присутні ось такі жовті вставки. Це така технологія антискользіння від Nike. Взагалі скажу, що колекція Nocta користується популярністю. Та, вони не коштують там космічних грошей на реселі, але тим не менше за рітейл їх швиденько розбирають. Ця пара на реселі коштує, ну, орієнтовно $200 плюс при стартовій вартості, якщо я не помиляюся, щось в районі $160. А тепер прийшов час моєї слабості. Кросівочки від бренду New Balance та серія Made. Тут у нас моделька 993. Тут у нас пара New Balance 990-х четвертої версії. Наскільки я знаю, ці дві пари купив один хлопчина. От, і, друже, я тебе особисто не знаю, але я вже хочу до тебе в гості, бо, як мені сказали мої колеги по роботі, що він фанат НБ. І я фанат НБ. І я би хотів зняти якесь відео. До речі, якщо ви колекціонуєте кроси, і вам є що розказати за кроси. Неважливо, фанатом якого бренду ви є, але якщо вам є що сказати, якщо вам є що показати, то я би був дуже радий такій співпраці. Контактуйте, запрошуйте в гості. Я думаю, людям теж, які фанатіють від кросівок, буде цікаво такі відосики дивитися. Значить, це 993, і особливість цієї пари в тому, окрім того, що вони бездоганні, наявність сітки. Сітка тут дуже класно вентилює, зазвичай 93-х така більш демісезонна сітка, і літом в них жаркувато. Тут сітка йде дійсно такої 3D-шної структури, вона дуже класно вентилює. На літо це просто суперовий варіант, а ось це 994-ї версії на чорній підошві з чорною N-кою в класному поєднанні різноманітних відтінків синього в комбінації з сірою сіткою. Сітка тут не так класно вентилює, як для прикладу в цій парі, але тим не менше набагато краще, чим в дефолтних базових 994-х, там V5-х чи V6-х. Ще з нестандартного це круглі шнурки, які, наскільки мені пам'ять не зраджує, я ще в Мейді не зустрічав. Ну, жирнюча пара, дійсно дуже крута, але це та Десантіс, і в принципі цим все сказано. Давайте я вам зразу ще одну пару люксових НБ-шечок покажу. Значить, золотистий надпис НБ, збоку золотистий надпис Jount, преміальна, просто шикарнюча коробка, а всередині нас зустрічають 2002 в колабі з брендом Jount на Gore-Tex. Вони вийшли в двох кольорах, і обидва кольори, як на мене, виглядають дуже смачно. Значить, по стандарту пара йде укомплектована ось такими разинками і ось таким зажимом. Це не перший раз пара New Balance 990 V4, які виходили також у колабі з брендом Jount декілька років назад. У мене є ця пара, і це перша пара, яку я отримав з ось такою штукою. Вона прикольна, вона зручна, кросівки дуже просто надягати, але з часом
часу. Мені трішечки піднадоїли ось ці зажимчики. Плюс, я думаю, що ваші ось ці люверси теж від цієї гуми можуть страждати. Тому я перешнурував їх на стандартні шнурки. І в комплекті до цієї пари теж йдуть додатково класичні оливкові шнурки. Чорна підошва, чорна енка, чорна сітка в комбінації з ось цим хакі. Ну, для мене це просто 10 з 10. І я дуже рекомендую вам купувати цю пару зараз. Через присутність Гортексу ця пара точно не на літо. Це осінь або навіть зима. Звісно, потрібно буде користуватися додатковими спреями, щоб захистити ось цей ноутбук. Він хорошої якості, але без додаткових засобів проживе, як на мене, недовго. Тому не забувайте. І рітейл там щось в районі $200 зараз. Окей, не всі розміри, але там ціна $250-300. Я думаю, на осінь ціна виросте набагато, тому що починається сезон. Маєте копієчку, любите хороше взуття, то зверніть на них увагу зараз. Далі моделька від Adidas, називається 4D Fusio. Йде комбінація 4D-шної підошви, надрукованій на 3D принтері. І зверху це, по суті, премнітовський носок, який добре вентилює. Додатково є система шнурівки, яка, як на мене, тут, в принципі, і не потрібна, тому що ось ця шкарпетка достатньо добре, як на мене, буде фіксувати вашу стопу. Не є вони суперлегенькі, тому що ось ця гумова спідничка по всьому периметру додає трішки у вазі, плюс сам 4D-шний матеріал теж не є дуже легенький. Для прикладу, ті ж ультрабусти будуть важити точно менше. Ми знайшли цю пару на одній з популярних платформ, і різниця між парою з коробкою і без коробки, ця пара пішла без коробки, була щось в районі 3000 гривень, наскільки я теж пам'ятаю. Тому інколи, коли до нас звертаються клієнти і є можливість взяти там пару з пошкодженою коробкою або без коробки дешевше, ми, звісно, пропонуємо цей дешевший варіант, тому що для когось коробка важлива, для прикладу, коли пара йде на подарунок або просто людина колекціонує, а для когось забирайте собі та й все. Zoomomero 5 від Tokei, ще є P6000. Ці три модельки – це найкраще, що пропонує бренд Nike на літо на рахунок легкості і на рахунок вентиляції. Звісно, що ті ж, для прикладу, Zoomomero 5, їх є там в районі 100 різноманітних комбінацій кольорів і матеріалів. Є варіанти, які не дуже добре вентилюють, але зазвичай це дійсно класне вентилююче взуття. Друзі мої, почекайте секундочку, нікуди не йдіть. Я не буду їх ставити на стіл, але ось вони, в них я проходив вже рік, і огляд цієї пари є на цьому YouTube-каналі. Приходить літо, і я дуже часто їх ношу, коли особливо багато треба ходити на вулиці. Якщо не багато, я сиджу в офісі, то я, звісно, вдіваю New Balance, але тим не менше, я ними дуже задоволений. Тому, якщо ви шукаєте якесь взуття на літо, то вумерчики, з власного досвіду скажу, вумерчики – це дійсно дуже хороший варіант. New Balance 610 на Гортексі, Salomon XT6 на Гортексі. Це теж свого роду вже підготовка більше до осені, до дощів, ну або, я не знаю, кудись там в гори в них шурувати, тому що протектор і цупка сітка, в принципі, дозволяє. Хоча і літом теж в специфічних умовах можна і, можливо, навіть треба юзати Гортекс, але якщо купувати для міста, то, як на мене, це самогубство. Моделі не нові, силуети не нові, детально на них зупинятися не буду. Відгуки про XT6 є в нашому телеграм-каналі, заходьте туди, ознайомлюйтесь. Про 610 відгуки ми не збирали, але загалом ніяких негативних відгуків про цю пару я не чув. Nike Shox TL – достатньо специфічне взуття, і як взагалі на ось цих стовбиках можна ходити. От, я теж так думав, але я знімав огляд на цю пару і скажу, що вони дуже зручні, і вони вентилюють супер круто. Це дійсно хороше взуття на літо. Вентиляція тут, причому не тільки там, де сітка, а просто ось так, по всьому периметру. Та, воно дивакувате за рахунок шоксівської технології, але воно і дуже харизматичне. І, в принципі, не дуже дешеве. От не знаю, що взяти на літо. Бери Asics. 11.30, 10.90, GT2160. Зазвичай середній прайс, якщо ви не дуже вибагливі, там, 5 тисяч гривень умовно. Та, звісно, якщо є ось така лейба, і ви хочете якийсь специфічний колорвей, який доступний суто на реселі, то там,
можна так нормально переплатити, але база, ну, в районі 5 тисяч гривень з копійками вона коштує. Візуально, функціонально пари між собою дуже схожі. Звісно, є невелика відмінність, але ви цю відмінність відчуєте, коли тільки будете взувати на одну ногу один кросівок, на другу ногу другий кросівок. Зазвичай це хороша стабілізація, добре фіксується п'ятка і такої середньої м'якості підошва, ну і звісно хороша вентилююча сітка, зазвичай в більшості парах, плюс інколи це комбінація замша-сітка, інколи це комбінація синтетика-сітка. Ось такі Gelin VC, я думаю, багато хто з вас вже бачив, супер мені подобається ось цей колір і ось цей колір. Їх я засвітив в одному з минулих відео і частенько їх купують саме в ось цих кольорах. Ну і дійсно за рахунок ось такого дещо видозміненого дизайну класичних NVC-шок, за рахунок такого поєднання кольорів, пара виділяється серед всього модельного ряду і не дивно, що користується популярністю. За рітейл ви вже їх практично не знайдете, тому прийдеться переплачувати, але, як на мене, вони дійсно того вартують. Salomon Axe, є вони в кожному відео, частенько їх беруть, причому в різноманітних кольорах, а там, повірте, є з чого вибирати. Дуже класний варіант на літо, бокова сітка ось тут взагалі просвічується, передня сітка дуже класно вентилює, агресивний протектор, достатньо висока підошва і цупкі матеріали. Спокійно взуваєте і можете піти в якийсь там невеличкий або величкий похід. От, класний футуристичний дизайн, хороші матеріали, дійсно видно, що пара зроблена добротно і на совість. По ціні рітейл достатньо високий, $200 плюс, колись їх нереально було знайти десь на сейлах, зараз можна шукати на ресейлі в деяких кольорах, в деяких розмірах, звісно, можна знайти дешевше. Кахани 8, це ще одна пара, яку я теж хочу собі взяти, причому не тільки, щоб ходити, а спробувати дійсно в них побігати, якісь там трейли і потім зняти окремий огляд цієї пари. Мені дійсно дуже подобається ось ця, з одного боку, функціональна простота, тому що ніяких там супрових і модних технологій в цій парі немає, але з іншого, вони дійсно дуже виділяються на фоні інших моделей від бренду Asics. Звертайте увагу, в середньому 6 тисяч гривень коштують кахани 8. Є які суто літні, такі більш демісезонні пари. І дійсно, всі кольори виглядають дуже круто, і я сам досі ще не визначився, яка пара мені подобається найбільше і що купити собі. New Balance 1906 – це суто літня версія на класній 3D-шній вентилюючій сітці. Причому класно, що вона йде не біла, та, але не ось така білосніжно-біла. Та, що навіть якщо вона трішки припаде порохами, то вигляд ці кросівки не втратять. Ну і більш демісезонні, як на мене, це Protection Pack, яких зараз все менше і менше, які зараз стають все дорожчі і дорожчі. Тому нагадую вам, якщо вам теж, як і мені, подобається дизайн Protection Pack'ів, купуйте зараз, бо потім або взагалі не знайдете, або прийдеться переплатити. Це одні з найзручніших і, як на мене, найцікавіших в плані дизайну кросівок з того всього, що пропонує New Balance. Ну і взагалі, якби я розставляв свій топ New Balance, перше це, звісно, 990-993 серія Made, далі, напевно, це 1906, а далі 2002 або тисячки. Просто тисячки я ще не носив, цікаво спробувати. От, але це мій особистий топ-4 від бренду New Balance станом на зараз. Ось таке от получилося відео. Надіюсь, вам було цікаво, надіюсь, вам було корисно. Пам'ятайте, що весь товар в наявності на Lee Shop Store, і те саме ви можете знайти у нас ось тут в магазині у Львові. А те, чого немає в наявності, без проблем привеземо під замовлення. Для цього пишіть нам в Instagram або Telegram. З вами був Макс, канал Lee Shop, а далі ще більше цікавішого контенту. Слава Україні і слава Збройним Силам! Ось так.